Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 вересня, 578-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних атак від росіян не було, але декілька іранських дронів-камікадзе вони все ж таки випустили в напрямку Дніпропетровщини та Чернігівщини з Сумщиною. Дронів було небагато, наче всі їх збили, тому нічого серйозного не трапилось. В місті Одеса все спокійно, а от в Одеській області росіяни вчора скинули 4 авіабомби на острів Зміїний. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, теж все спокійно. А от в Миколаївській області наші хлопці вчора збили 2 розвідувальних російських безпілотника. Ну і росіяни продовжують обстріли Очакова після перерви. Але вчора удари були не по самому місту, тому там без жертв і руйнувань. Ну і вже десь близько тижня тривають сильні обстріли Херсонщини. Кожного дня росіяни кидають десятки авіабомб на села, які знаходяться біля Дніпра. На жаль, вчора знову є загиблі, одна людина загинула і 4 травмовані. Нехай тепер чекають на помсту росіяни. Обов'язково вона для них буде. А на Росію в Курськ зранку щось летять невідомі безпілотники. Там сьогодні Курськ святкує День міста. Ну от, якісь невідомі добрі люди вирішили їх привітати. А ми, як завжди, давайте трохи грошей закинемо волонтерам.